5 жовтня поточного року взяли участь 14 політичних сил району. 36 депутатських мандатів претендувало 294 кандидати, серед них 87 жінок. В результаті виборів до районної ради увійшли 5 політичних сил, які побороли 5-відсотковий бар'єр. А саме, Виноградівська районна організація в Закарпатській області партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 8 чоловік. Виноградівська районна організація партії «Відродження» – 8 чоловік. Виноградівська районна партійна організація Демократичної партії угорців України – 4 чоловік. Виноградівська районна організація політичної партії «Єдиний центр» – 9 чоловік. Виноградівська районна організація КМКС «Партія угорців України» – 7 чоловік. Присягаю на вірність Україні, своєму рідному краю і обіцяю гідно виконувати обов'язки народного обранця у складі депутатського корпусу районної ради. Присягаю неухильно дотримуватись Конституції України та законів України. Миколу Михайловича буде вручати вам посвідчення і будете підписуватись це на присягу. Шановні депутати, перш ніж розпочати нашу роботу, дозвольте довести до вашого відома, поза як поступило звернення двох політичних сил. Це політичні сили Єдиного центру та КРКС за підписом 16 чоловік. Я зачитаю. У зв'язку з проведенням політичних консультацій між новообраними депутатами районної ради, наявністю достатніх строків, передбачених законами України про місцеві вибори, про місцеве самоврядування в Україні, просимо комісію перенести перше засідання сесії Виноградівської районної ради 7-го скликання, призначене на 17 на 10 годину на 20 листопада 2015 року. Я тут 31 депутат, який пройшов і був делегований, 31 з сіл і 5 місцевих. Тобто їм всім треба доїжджати. Це зараз питання стоїть у площині відповідальності. І в першу чергу від вас залежить, щоб ми вибрали сьогодні достойного голову районної ради. Тому що якщо нас люди вже обрали на сьогоднішній день, то ми маємо гідно нести ту роботу, виконати її, по крайній мірі, по можливості, чим скоріше, щоб вже важливі питання в районі почали вирішуватися чим скоріше. Так що не маємо права переносити нікуди. Вже не переносилися. Прошу взяти це до уваги і кожен відповідально до цього поставитися. Шановні депутати, вашій увазі пропонується такий порядок денний пленарного засідання першого скликання. Переходимо до обговорення кандидатур на посаду голови районної ради і вашій пропозиції щодо висунення. Ми би хотіли висунути кандидатуру на посаду голови районної ради Любку Віталія Володимировича. І якщо депутати Виноградівської районної ради довірять мені і оберуть мене головою районної ради, я прикладатиму зусиль для того, аби об'єднати всі політичні партії, консолідувати для вирішення нагальних проблем. Аби у нас у залі була не 5 партій політичних, а одна політична партія, яка відстоює інтереси району. Любка Віталій Володимирович за обрання. Любка Віталій Володимирович за обрання. Любка Віталій Володимирович за обрання. Дозвольте вас привітати усіх із обранням нового голови районної ради. Свиренко Дальберт Дальбертович за обрання. Михайло Михайлович, запрошую вас до слова. Шановні ті депутати, яких навіть тут нема. Я би хотів звернутися до вас з одним проханням.
незважаючи на ті всі політичні партії, політичні прапори, з якими ви всі прийшли у зал, сесійну залу, я бажаю вам, щоб ви наступне скликання пропрацювали так, як ви того вважаєте за потрібне, так, як від того вимагають від вас виборці.